про військову допомогу, підтримку України та втрати росіян, і що собою на тепер представляє армія РФ. Про все це будемо говорити з нашим гостем сьогодні в нашій студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, впродовж цього сюжету мої колеги, понад 40 вже пройшли різних навчальних програм наші військові. Опанували 20 різних систем. Наскільки підвищився рівень військової підготовки наших Збройних сил України? Істотно підвищився. І справа в тому, що не буде, мабуть, таємниці, якщо ми скажемо, що ці підрозділи, вони в основному якраз і є тим резервом, який готується в першу чергу для контрнаступу. Так? І це досить важливий аспект, тому що ворог робив все, аби ми не готували наші резерви і не встигли їх підготувати, особливо за кордоном, на полігонах країн НАТО. Вони робили все, аби витягти наші сили на схід. І таким чином, що фактично знищити наше боєздатне угруповання і унеможливити будь-які майбутні наступальні дії. Однак це не вдалося. І зараз ми бачимо, що підрозділи вдосконалюють навики. Було озвучено про те, що від 9 до 12 бригад – це те, що допоможе нам або допомогло сформувати НАТО, наші колеги з Північно-Атлантичного альянсу. Зараз проходять вишкіл спецпризначенці, 1000 людей. До речі, це немало, тому що треба розуміти, що за задумом, саме, скажімо так, на долю цих людей припадатиме досить відповідальна ділянка роботи, надзвичайно відповідальна і важлива. Це проведення диверсійних заходів, операцій в тилу ворога. Це проведення різного роду дій, які спрямовані на те, щоб знищувати в тилу якісь об'єкти, надзвичайно важливі для противника. І тому це немало так само. І це теж підготовка до контрнаступу. Тобто ми бачимо, що на системну основу поставлена фактична підготовка наших військових за кордоном. І зрештою це добре, тому що це безпечніше. Бо ми пам'ятаємо, як було рік тому, коли Росія вражала ракетними ударами центри підготовки і комплектування, і наші полігони, де проходили навчання. І наші партнери відгукнулися, надали можливості, і вони розширюються. Тобто постійно зараз іде діалог про те, що тих пропускних здатностей, які там є приблизно десь 50 тисяч на рік, готові нам забезпечити НАТО, їх, можливо, і недостатньо. Тому що я хочу нагадати, головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний, говорив про плани, можливо, сформувати аж 2 армійські корпуси. Це близько 120 тисяч особового складу людей. І тому, звичайно, от саме в цьому напрямку йде робота. Це дуже важливо, тому що, ну, от уявіть, предметно, що це означає, щоб було зрозуміло. Є боєць, який був, наприклад, мобілізований. Його відправляють за кордон. Де він проходить навик? Він мав якусь спеціальність, якусь, наприклад, танкіста або механіка, тощо, коли проходив строкову службу там, або служив за контрактом. Його відправляють туди. Задача – навчитися використовувати, наприклад, бронемашину «Бредлі», БМП «Бредлі», так? Наприклад, або танк будь-який. І одразу, приїжджаючи туди, є вже ця машина, є умови навчання, є інструктори, які знають. Одразу це все відбувається і повертаються уже з цією технікою. То батальйони там, ну, в основному батальйони, бригади і так далі, які вже готові використовувати і які вже там проходили злагодження. Тобто три задачі вирішуються. Перша – підготовка безпосередньо військового, військовослужбовця. Друга – опанування ним техніки і зброї, яка потрібна. І третє – злагодження вже з тими підрозділами, з якими будуть мати вони брати участь в бойових діях. Але треба зауважити, все ж таки, от спілкуючись зі своїми друзями військовими, які проходили навчання в Німеччині, вони кажуть, що і натовські солдати вчаться багато чого у нас. Безумовно. Озброєння. Без нього ніяка військова майстерність. Хоча наші Збройні сили довели. У нас минулого року на початку не було стільки озброєння, як зараз, але вони зупинили Росію. І тим не менш, озброєння. Резніков сказав, що є все, що просили, окрім літаків. Столтенберг теж сказав, що на 98% виконано всі наші замовлення, але нам потрібно озброєння буде і далі, навіть і під час контрнаступу. Які такі найбільш добрі новини ви бачите в інформполі від наших союзників, зокрема Великобританія, Чехія, що дає нам підстави бути впевненими, що ми не лишимося ані без снарядів, ані без озброєння?
По-перше, головна інтрига в цих 2% зі 100. Тобто 98 ми вже знаємо, вони повідомили наші партнери, що поставлено, а що ж 2%? Тому що це ключове, і я, в принципі, покладаю надію, що це все ж таки буде далекобійна зброя, яку ми потребуємо. І та інформація від Британії про ракети Storm Shadow, на них треба дивитися, я думаю, дещо оптимістично, тому що це важливо для нас. Ви зачепили досить важливий аспект, тому що він залежить від того, як будуть розвиватися обставини на полі бою. І ця зброя потрібна постійно. Справа в тому, що в будь-якому випадку, чи піде контрнаступ за одним, другим, третім сценарієм, яким він може піти. Тобто один – це може те, що лінія оборони ворога посипеться, і вдасться швидше виконати ті завдання, які будуть ставитись. В випадку, якщо вона не посипеться, а буде чинити там якийсь опір, хоча це сумнівно, але це може бути дійсно, потрібно забезпечити їм вогневий вал. Тільки вогневий вал не так, як це робила Росія рік тому, а вогневий вал, думаючи, що потрібно використовувати снаряди обачно, для того, щоб влучати по цілям і знищувати ворога, його об'єкти і безпосередньо зосередження його сили чи техніки. Щоб земля під ногами горіла, це в буквальному сенсі. І для цього потрібно постійно. Тобто постійна логістика, підвезення. От пам'ятаєте слова генерального секретаря Єнса Столтенберга напередодні Рамштайну, який був от попередній? Він сказав, ми будемо обговорювати нудну, можливо, для когось справу, питання логістики. Але це абсолютно, вона може здаватись нудна, але це дуже потрібна річ. Це десь 60-70% запорука успіху, коли вчасно все надходить, що потрібно на передову. І безумовно, що довкола цього, от якраз ви згадали Чехію, це дуже добре, тому що президент Чехії Петр Павел, який відвідував Україну, він і сказав про те, що ми зосереджуємося на тому, щоб забезпечувати безперервне постачання в Україну снарядів, спільно виробляти, спільно ремонтувати техніку і так далі. І це ще один момент, який є дуже важливим і чутливим, тому що потреби при наступальних операціях, вони зростають. Це об'єктивно, це об'єктивна реальність і дані, і потрібно більше, і потрібно забезпечити, і логістика має бути відпрацьована. А логістика – це не тільки транспортування з точки А в точку Б, це й виробництво, це розрахунок потреб, що розраховується, це використання ефективних боєприпасів і снарядів. Наприклад, я вам скажу, що під час контрнаступу на Харківщині закладалися цифри 100 тисяч снарядів потрібно, використано було 33. І ефективно проведена операція. Тобто ще й вдалося скільки, фактично, нам 67 тисяч залишити для використання на інших напрямках. За 8 років війни наші військові навчилися і економити, і влучності. Оце важливо, економити, але бити влучно, так. Так, а як інакше? Просто немає виходу. А інакше не буде, тому що, ну, розумієте, це ж теж питання часу. Те, що Захід буде нарощувати об'єми виробництв, це теж очевидно. Вони не можуть, вони вже зараз роблять великі оборонні замовлення, вже зараз по різним компонентам, і мілітаризація буде, про це говорять ці експерти. От цікаво, в Чехії, коли вони говорили про те, що це буде постійно, стабільно, ще питання літаків там було озвучено, що вони готуються на спільний проект з Україною будувати літаки, і от те, що Британія далекобійні ракети готова закуповувати, і навіть дати вже називаються, коли буде підписано це, 4 травня – це не сигнал для Сполучених Штатів, що давайте ви допоможете все ж таки Україні. І тому, може, вони так підштовхують Байдена до того, щоб він надав все ж таки і Атакамс, і літаки? Ну, справа в тому, що стосується F-16, я думаю, вони в Україні будуть. Це моя думка, це питання просто часу. А от час – це ключова деталь. І нам треба розуміти, що, можливо, і, скоріш за все, цей контрнаступ він буде без літаків. В небі, без F-16 принаймні. З іншими там, з ракетами, які нам передані, можливо, тими ж Storm Shadow, про які ми говоримо, іншими, які будуть використовуватись тією авіацією, яка є. Але без F-16. Чи, скажімо так, унеможливлює це в повній мірі проведення контрнаступу? Зовсім ні. F-16 – це підсилення, але чи вирішує це всі задачі на полі бою? Ну, це треба, до речі, моделювати, тому що, враховуючи насичення окупованих територій ворожими засобами протиповітряної оборони, багато ешелонованими, і враховуючи, що не завжди був досвід такого використання F-16 проти такого ворога, як Росія, це теж треба розуміти в тих кампаніях, які були, це, в принципі, так само не є якоюсь, знаєте, даруйте
чудо зброї Вундервафи, яке вирішує все. Я в цьому сенсі, до речі, на далекобійні ракети покладаю більше сподівань на диверсійну роботу наших бійців там, в тилу ворога. Закритим небом можна буде вважати без літаків? І як ви нині оцінюєте роботу нашого ППО, і враховуючи, що ми отримали ще системи від союзників? Ну, закрите, звичайно, ми не можемо в повній мірі закрити небо без авіації, тому що літаки відіграють досить важливий компонент протиповітряній обороні. І, звичайно, що посилення, воно би давало нам набагато більший захист, якби ми вже мали зараз F-16 для протиповітряної оборони. Зараз, в принципі, всі наголошують на тому, що нам потрібні засоби протиповітряної оборони додаткові. Президент про це говорив, про це говорили на Рамштайні. Ось відбулася розмова генералів Залужного і генерала Міллі зі Сполучених Штатів, колеги, про те, що і знову ж таки акцентувалась увага на засобах протиповітряної оборони. Ну чому так? Є дві обставини. Перше, що контрнаступ і масштабне пересування військ, і те, що ворог для нас представляє загрозу, це завжди певний вибір, тому що потрібно розосереджувати засоби протиповітряної оборони. Моя особиста думка за те, щоб навіть ризикувати і більше засобів протиповітряної оборони віддавати нашим бійцям, щоб прикривати їх при проведенні контрнаступу. Бо ворог буде застосовувати авіацію. Більше того, зараз от перед нашим ефіром був сюжет про те, що російські війська полюють за українською артилерією, крабами. І не тільки. Вони полюють і за засобами протиповітряної оборони постійно, намагаючись їх знайти, тому що покладають надію на свою авіацію для перешкоджання українському контрнаступу. Тому ППО ще важливіше. Його недостатньо, його потрібно ще більше. А оцінка загалом збитих ракет, вона на високому рівні. Це коефіцієнт десь 0,8, десь близько 80% повітряних цілей наші засоби протиповітряної оборони збивають. І це дуже хороший результат. Тобто останні оці обстріли, ракетні атаки, можна вважати, що це в них розвідка така була? Я думаю, що це просто пік їх потужностей, які вони можуть використовувати для ракетних атак. Ракетні атаки будуть. На жаль, це треба усвідомити, вони в повній мірі не зникнуть, доки триває війна. Питання кількості ракет, які вони можуть застосовувати, ось десь близько, мабуть, сумарно, там 20-30, розділити на один чи два залпи, поки що ось така статистика. Дефіцит ракетний. Ну, це менше, ніж було раніше, але треба розуміти, що навіть 2-3 ракети, 5, вони представляють, на жаль, загрози. І те, що сталося в Умані, трагедія, в Дніпрі, в Павлограді, і ми бачимо, що вони спричиняють руйнування. Тому, звичайно, хочеться постійно покращувати цей коефіцієнт, але для цього потрібно більше засобів. Але, на жаль, враховуючи цю специфіку, навіть найкращі засоби протиповітряної оборони, які є, вони не завжди гарантують 100% результат. Це не тому, що хтось не хоче збити, тому що техніка так працює. Ви сьогодні згадували вже партизанський рух. Перервемося на сюжет, саме про це говоритимемо. Паніка серед військових, активізація партизанських рухів та всебічна підтримка України. Крим потроху готується до деокупації. Останні події на півострові змушують путіністів бігти до Росії. Втім, і там неспокійно через диверсії. Даніл Снісер продовжить. Настрої панічні. Пожежа на нафтобазі в Козачій бухті в Севастополі суттєво підкосила окупаційну владу. Ворог втратив щонайменше 40 тисяч тонн паливно-мастильних матеріалів. Подія показала, що розпіарена російськими чиновниками, захищеність Криму виявилася фікцією. Уявляєте, підтримку цих дій нам являють координати вже феодосійської нафтобази. Ми це відслідковуємо. Взагалі, я вважаю, що той моніторинг, який ми робимо по Криму, він в реальному часі, і постійно ми даємо нашу інформацію, передаємо військовим. Пожежа дала старт ще більшій підтримці України жителями півострова. Вони активізувалися і почали здавати координати стратегічних об'єктів рашистів на території Криму, аби пришвидшити деокупацію українських територій. Наш настрій, звичайно, я маю на увазі наших громадян в Криму, він все більш впевнений, вони в тому, що визволення буде дуже швидким.
І це лише початок. Удар дронами по нафтобазі у Севастополі – не останній сюрприз для окупантів. І ми продовжуємо цю роботу. Протягом минулої доби знову є влучання в спостережні пункти, є влучання в місця розташування ворожої техніки, живої сили. І це, безумовно, підриває не тільки саму логістику і присутність ворога, а і морально-психологічний дух. Перед тим, як починати якісь активні дії нашим військам, необхідно виснажити ворога. У Севастополі та Євпаторії було неспокійно і напередодні. Жителі чули вибухи. Це окупанти відбивалися від атаки безпілотників, які все частіше з'являються у небі над півостровом. Тільки що полетіло, був такий взрив. Кримська бавовна спричинила паніку серед російських посіпак. Ті кинулися вивозити свої сім'ї з півострова. Керченський міст перетворився на один великий затор. Ребята, вот она пробка. Я, в принципе, конец пробки вижу. Значит, на навигаторе вот так она выглядит красным. Стоим мы уже целый час. Вот, пожалуйста, чтоб я не обманывал вас часы. Через страх повторних диверсій на мосту встановили додаткові блокпости. Фанати «Руського міра» жаліються, допитують людей та перевіряють усі автівки без винятку. Ставить там порядка 10 машин і чоловік, який досматривает, виворачує всю машину. С этими рюкзаками пассажир идет на телевизор, на ленту. Водитель открывает капот, двери, бардачок, багажник, лючок бензобака, запаска. Російські окупанти усвідомлюють, що міст через Керченську протоку став вразливим перед високоточною і далекобійною зброєю, яка вже є у ЗСУ. Отже, громадяни Росії, не сподівайтеся на пороми. Їх всього буде 6 штук, які не зможуть евакуювати навіть усіх військових російської окупаційної армії. Тому чим раніше ви добровільно покинете Крим, тим більше неприємностей ви уникнете, коли розпочнеться звільнення Криму Збройними силами України. Партизанський рух проти режиму набирає обертів і у самій Росії. Так, напередодні у Брянській області з рейок зійшов локомотив з цистернами, що містили нафтопродукти. Попередньо спрацював вибуховий пристрій. Місцева влада заявила про диверсію. Тривожно розпочався тиждень у Ленінградській області. Там, у Гатчинському районі, за 100 кілометрів від Санкт-Петербурга, підірвали опори лінії електропередач. Такі диверсії перетворили на параноїків навіть москвичів. Вони викликають поліцію через зірки у небі. На місці з'ясувалося, що ніякі дрони до Лефортова не прилітали. Через темряву у столичному небі сильно засяяли зірки. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Нагадую, у нас в суді сьогодні Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Отже, пане Олександре, неспокійно їм і на 300 кілометрів, і на 100 кілометрів. От в Інституті вивчення війни кажуть про те, що росіяни готуються відступати з запорізького напрямку. Хоча дивно, там же ж було, наскільки я пам'ятаю, найбільше угруповання в них. Ну, насправді, на сьогоднішній день я можу сказати, що вони там активно проводять заходи оборонного характеру. Чи розглядають вони, знаєте, маневри, як мене вчора запитували про те, що Росія буде там використовувати маневрову оборону. Ну, маневрова оборона ефективно, коли є де маневрувати. А коли у вас понакопувано царокопів кругом, де ж ви будете маневрувати між ними? Тільки назад відступати. А відступати там можна тільки в Крим. Там немає інших варіантів відступу. Так, до речі, вони... я з перерву. Зараз мені редактор підказує, якраз ми з вами заговорили, в Запорізькій області оголошено тривогу. Ну, от бачите, вони там можуть відштовхуватися якраз тільки назад і в Крим. Те, що там є переміщення військ різних, да, це відбувається. Але те, що на сьогоднішній день іде саме те, що можна назвати відступом і відходом, то цього, ну, скажімо так, за інформацією ту, яку маю я, цього не спостерігається насправді. Там іде переміщення систематичне різних підрозділів, вони там здійснюють заходи з укріплення оборони і так далі. От. Але нам треба уважно зараз приймати на тлі ось того, що іде постійна інформація про контрнаступ. Ворог це теж читає, дивиться, і що вони намагаються, знаєте, як десь реагувати і намагаються десь якось створювати можливі навіть і пастки. Що ми там десь відійшли, там це дійсно може бути. Чи це означає, що вони вже без бою готові відходити? Я в цьому сумніваюся. Наразі ні. Тим більше, якщо президент РФ Путін підписав указ про те, щоб депортувати українців з тимчасово окупованої території. До речі, а навіщо це? Ну, справа в тому, що є велика кількість нелояльного населення. Ви бачите, що сталося?
Я вам хочу нагадати історію цього питання, що коли Путін оголосив мобілізацію 21 вересня минулого року, після того були рішення, які ми теж обговорювали, які стосувалися того, що треба створити загони самооборони народні і так далі. Тобто вони хотіли зробити невдалу копію нашої самооборони. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб місцеве населення на окупованих територіях, чоловіків, фактично провести мобілізацію. Але вони ж не можуть провести їх мобілізацію в російську армію. Ну, немає російських паспортів, це неможливо навіть для них. А в якісь такі по типу народні загони, як створити, типу, щось там, народна міліція, так званої ДНР, ЛНР і так далі, що сміх викликає. Вони хотіли. І ця ідея, вона зійшла на нівець. Вони не змогли набрати людей на окупованих територіях там на півдні. І після цього почалися різні процеси. Вони там фільтраційні заходи, підготовлювати депортації. Для чого це робиться? Це класична тактика найгіршої практики імперії. Коли населення фактично перевозиться, хіба не так було в українській історії? Подивіться, скільки українців проживає зараз на Далекому Сході етнічних, в інших місцях, а сюди приїздили інші, зокрема із Росії і так далі. Це історичний процес, комусь подобається чи ні. А для чого це робиться? Для того, щоб розмивати ідентичність. Для того, щоб потім сказати, дивіться, примусово депортувати людей, наших українців, а завести туди когось, я не знаю, там, з Нижнього Новгорода і так далі. І потім сказати, так це ж от місцеве населення, вони ж всі Росію чекали. Розумієте, для чого? І ось ця кількість нелояльного населення, яке вони бачать, вони не знають, що робити, окрім того, як просто депортувати. Як робив Сталін? Взяв кримських татар, депортував. Взяв чеченців народів Кавказу, раз, депортував. Взяли інших, депортували. Українців так само. Все. І потім розмили ідентичність і сказали, що це все там один народ, і все. І Путін ось проводить таку політику. Якраз це насправді, згідно міжнародного права, є ознакою геноциду. Найтяжчим міжнародним злочином. Ви сказали, що Запоріжжя, коли вони будуть тікати, то єдиний шлях – це на Крим. А що собою угруповання російських сил нині в Криму представляє? В Криму у них є частково резерви, які перебувають там. І, в принципі, мають, ну, за логікою, вони їх тримають там в разі українського контрнаступу, наприклад, на півдні, да, якщо буде обраний цей напрямок, там вони їх планують задіяти. Плюс вони отримують велику кількість військ в районі Севастополя. Для них це просто сакральне, тобто вони вже починають пропагандистськи накачувати, що може доведеться оборонятися і потрібна Севастополь, місто-фортеця. І утримують контингенти на тих військових об'єктах, які в них є, використовуються, військових частинах. Плюс там на території окупованого Криму, як і на території окупованого Півдня, вони проводять певні військові навчання для своїх. Тобто, на жаль, для нас вони не тільки там пияцтвом займаються, як розповідають, знаєте, але ще й, ну, щось там таке роблять. Ворога не треба недооцінювати. Якісь вони роблять там певні дії навчальні. І от, власне, зараз є контингент, який, очевидно, розрахунок, що він з Криму нікуди не відійде. А є певні резерви, які час від часу перекидаються або на лівобережжя Херсонщини, або на запорізький напрямок. Відповідно, ті війська, які були на лівобережжі Херсонщини, можуть перекидатись на запорізький напрямок. Вони постійно намагаються рухатися, там проводити певні заходи, оборонні, навчальні. Ну, от, власне кажучи, цим і зайняті. Але ключове, що я би сказав, що є в Криму і що може представляти певні загрози чи складнощі, да, при його деокупації. Це засоби протиповітряної оборони, яких дуже багато Росія туди стягнула. Раз, це все ж таки ще збереження їхнього флоту, який втратив багато в чому їхні можливості, але він ще є, і його потрібно знищувати. Ну і просто ландшафт. Все. Тобто, давайте пофантазуємо. Да. Тут, як ніде, напевно, от в такій ситуації були б корисні атакамс. Безумовно. Або будь-які інші, які здатні бити на таку дальність. Ви знаєте, до речі, що у нас же ж були не так давно дискусії про ракетну програму українську, яка має бути, і ракети «Сапсан», наприклад. Це тему навіть підхопили пропагандисти на своїх каналах в Росії. Вони вже почали остерігатися. Кажуть, а якщо раптом... А якщо щось станеться? Нам, розумієте, при тому, що нам потрібно атакамси, інші засоби, ми все ж таки в такій ситуації, що нам на майбутнє будуть потрібні і наші ракети. Ми просто завжди. Завжди. Але якщо раптом
процитуємо їх, то чи можуть справдитися оці розмови в Сполучених Штатах Америки, що тоді Путін може натиснути на червону кнопку і задіяти ядерну зброю? Чи все ж таки правий Резніков, який каже, дуже сумнівно, що в них вона вже взагалі ця зброя працює? Ви знаєте, це таке питання, я би не став насправді легковажити. Велика кількість ядерного арсеналу, вона дійсно невідомо в якому стані. І може не працювати. І терміни обслуговування ракет, і їх, і так далі, технічне оснащення, воно проходить, безумовно. Тут я можу погодитись. Але, ну, щось таке на бойовому чергуванні є. Про це не треба забувати. І є, і воно наносить, ну, скажімо так, представляє серйозні загрози і виклики. Ми повинні виходити з того, що, по-перше, чи може Путін застосувати ядерну зброю, чи є такі ризики? Вони є. Ми все ж таки, проти нас веде агресію ядерна держава. І гарантувати, виключити на 100% і сказати, що от ніколи, ні за жодних умов вони це не зроблять, ми не можемо. З іншого боку, потрібно розуміти, що, вочевидь, навіть рух українських військ до Криму і навіть дохід до перешийку може спричинити такі процеси в Кремлі, коли у Путіна не буде можливості просто застосувати, навіть якщо він буде мати можливості. Йому не дадуть цього зробити. Ті люди, які будуть довкола нього, які скористаються цим, аби його усунути від влади, і захопити цю владу. Це не значить, що це прийдуть люди, які будуть схильні до компромісів з Україною. Ну, насправді ні. Вони будуть себе поводити дещо інакше, щоб на фоні Путіна не виглядати такими на міжнародну громадськість. Але це може бути. Але, розумієте, просто коли прораховуються різні типи загроз, ми не маємо дивуватися тому, що наші партнери говорять, у них робота така, у них 18 розвідувальних співтовариств. Їм же ж треба, ну, роботу, якусь аналітику проводити і оцінювати різні рівні загроз. Для цих людей в Кремлі може бути вже сигнал такий голосування резолюції ООН, де Китай, Індія проголосували, що Росія агресорка? Так, певною мірою. Я вам скажу, що їх дуже сильно сколихнула інформація про ордер на міжнародний арешт Путіна. І ви бачите, що навіть БРІКС, які здавалося б уже все, там вже ж така дружба, вже не радять їхати в Південну Африку Путіну. Так. На зустріч начебто з друзями, здавалось би, з тими державами, які там, ну не друзі, але мають дещо іншу позицію, ніж інші держави Заходу щодо санкцій і тиску на Росію. І, звичайно, це один із факторів. Плюс, розумієте, що відсутність перемог і наявність фактору поразок, які можуть бути завдані Росії на полі бою, вони дуже боляче б'ють і вони грають проти Путіна і його близького оточення. І це сигнал завжди, розумієте, в Росії система, коли є вождь або цар, і доки він вправно сидить на коні, це ж Путін недаремно там демонстрував свої фотографії і так далі, вони з ним рахуються. Як тільки вони відчувають, що він слабкий, ось ця стая вовків або шакалів поруч, вони його просто усувають і приводять нового до влади. Так там це працює. І тому і Путін це розуміє, звичайно. Він теж розуміє, що він потрапив в пастку війни, яку ж сам і розпочав, свого ж злочину міжнародного, і вийти з цього дуже складно. Уже практично неможливо для нього. План Б передбачався чи ні? Завершення? Я думаю, ні. Я думаю, був єдиний план. Він був безальтернативний. Вони були свято впевнені і вірили в те, що вдасться захопити Україну, встановити потрібний їм режим і потім зробити з України те, що не роблять з Білорусі. Повернусь до Китаю все ж таки. А що сталося? Країна, яка ще вчора називала війну в Україні кризою, а тут голосує за РФ агресорка. А поки рано робити висновки. Побачимо. Китай, розумієте, насправді рано зараз. Чому я кажу рано? Ми побачимо, наскільки, тому що Китай, на мою думку, веде подвійну гру. Вони з одного боку намагаються продемонструвати міжнародному співтовариству, що ми такі правильні, ми за міжнародне право. Але якщо подивитися на деякі заяви і на деякі справи, які відбуваються, і на ризики того, що Китай може постачати технології подвійного призначення, які для цивільного вжитку, але можуть використовуватися Росією для виробництва зброї, а така ж інформація є від Сполучених Штатів, їхні ЗМІ постійно публікують. Тому рано поки що все ж таки. От коли вони дійсно назвуть війною, скажуть, що це агресія російська,
скажуть, що не можна йти на компроміси з агресором і так далі. От тоді, я думаю, щось... Ви вірите, що таке може бути? Ні. На сьогодні з діючим керівництвом Компартії, думаю, що ні. А вони мали би шанс. У Китаю був колосальний шанс використати можливість і стати центром притяжіння для багатьох держав у світі. Якби вони втрутилися і застосували весь механізм тиску на Путіна, який вони мають, а вони його мають, дуже багато інструментарію, повірте мені, до них, в них би репутація виросла на порядки. А якщо вони будуть отак загравати з Росією, я думаю, що нічого хорошого це і для них не несе. Будемо сподіватися, вони нас, вас почули в нашому ефірі. Я вам дякую за те, що завітали, і за розмову, як завжди, цікаво. Дякую. Гостем нашої студії був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.